Бойовики атакують штурмовими групами з танків та артилерії. Наступу такої потужності і масштабу не було вже 3 роки від часів боїв за Авдіївку. Українські вояки стримали ворога, але маємо втрати. Що на передовій зараз і що знаємо про загиблого та поранених захисників? Олексій Кашпаровський. Далі. Сьогоднішній ранковий бій є найсерйознішим за останні 1,5 року, відтоді, коли армійці звільнили село Південне. Але за інтенсивністю використання забороненої Мінськом важкої артилерії ці обстріли можна порівняти хіба що з зимовими боями у районі Авдіївки в січні 17-го. Наведу лише цифри. Бойовики випустили по армійцях майже 5000 мін та снарядів. Кілька десятків диверсантів намагалися штурмувати наші опорні пункти. Застосовувались навіть танки біля Кримського. Вони зробили по армійцях понад 500 пострілів. І усе це менше, ніж за 5 годин. Та незважаючи на це, військові зуміли втримати позиції. Наші військовослужбовці здійснювали тактичні маневри, втягли їх в вогневий мішок, де завдали значних втрат. Після чого противник відмовився від своїх подальших дій та запросив режим тишини для того, щоб забрати своїх загиблих та поранених. Надавали їм трошки. Так як ми не можемо крупний калібр підтягувати, чим є, тим і надавали. Слава Богу, відступили вони. Бойовики вели вогонь з житлових кварталів окупованих населених пунктів. На відео, яке вони самі поширили в інтернеті і яке знімали мирні жителі окупованої Голубівки, колишнього Кіровська, добре видно, що стріляють із-за багатоквартирного будинку, фактично прикриваючись його мешканцями. В результаті таких обстрілів 3 армійців були поранені, ще 2 контужені. Зараз вони перебувають у лікарні, їхньому життю нічого не загрожує. 1 військовий, на жаль, загинув. Це 22-річний боєць. Його ім'я ми не можемо назвати, бо батьки ще не знають про смерть сина. Зараз ситуація в районі загострення спокійна. За даними штабу Об'єднаних сил, режим тиші там зберігається. Утім, з міркувань безпеки ця ділянка зараз закрита для журналістів.